Hello, my dear friend. Hello, guys. Сьогодні у нас урок, присвячений читанню Story Time, урок домашнього читання. Okay, so let's go. Listen, послухай, and point. Покажи, then read, прочитай. Слідкуй за мною, я буду читати та перекладати для тебе текст. Hi, привіт. My name is Seven. Мене звати Сім. I'm a number. Я число. But I can be your friend too. Але я можу бути твоїм другом також. Just look at Jessica. Лишень поглянь на Джесіку. Jessica's house number is 7. Номер будинку Джесіки 7. She lives at 7 Oak Street. Вона живе на вулиці Oak Street 7. How many oak trees are there in her street? Звертай увагу, oak trees перекладається як дуби. Скільки дубів у неї на вулиці? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. There are 7 oak trees in Jessica's street. На вулиці у Джесіки ростуть 7 дубів. Окей, переходимо далі. Every day she gets up at 7 o'clock in the morning. Кожного дня вона встає о 7 годині ранку. She is sometimes sleepy, but she likes school very much. Вона інколи сонна, але вона любить школу дуже сильно. Jessica's room is small. Кімната Джесіки маленька. But there are a lot of toys there. Але там багато іграшок. She likes her 7 teddy bears best. Їй подобається її 7 ведмедиків найбільше. Перегортаємо сторіночку нашого підручника і продовжуємо читати 5-й уривок. Jessica likes fairy tales very much. Джесіки подобаються дуже сильно казки. Her favorite one, її улюблена казка, слово one заміняє слово fairy tale, казка, аби не було у нас повторення з речення в речення одного й того ж слова. Her favorite one is Snow White and the Seven Dwarfs. Dwarfs. Її улюблена казка Білосніжка та сім карликів, гномів. It's 7 o'clock in the evening now. Зараз 7 година вечора. Jessica is running home. Джесіка поспішає додому. Time for her favorite cartoon. Зараз час її улюбленого мультику. Ось така чудова історія про Джесіку та про Сімку. Прочитай ще раз самостійно цей текст, прослухай його, ще раз повтори за диктором, а ми переходимо до вправи 2. Нам необхідно fill in – заповнити пропуски. У нас є слова з нашого тексту про Джесіку та про Сімку, і у нас є слова, які буквально випали з цих речень. Нам необхідно за змістом згадати, де ж ці слова у нас, яких реченнях у нас у тексті стояли. Про всяк випадок, у нас є текст під руками, і нам необхідно зараз буде це виконати разом. І так, перше. Jessica at 7 Oak Street. Що робить Jessica на Oak Street 7? Вона живе там. Jessica lives at 7 Oak Street. She is sleepy in the morning. Вона інколи сонна вранці. She is sometimes sleepy in the morning.
Вона інколи хоче спати вранці. She school very much. Їй дуже сильно подобається школа. She likes school very much. Likes. Четверте. Jessica likes her 7 teddy bears. Джесіки подобаються її 7 ведмедиків. П'яте. Her її улюблена. Favorite. Her favorite fairy tale is Snow White and the Seven Dwarfs. Її улюблена казка Білосніжка та семеро гномів. Шосте речення. It's 7 o'clock in the evening now. Зараз 7 година вечора. Evening. Сьоме. 7 o'clock is the time for her favorite cartoon. 7 година – це час для її улюбленого мультику – cartoon. And the last one. Jessica's favorite number is... Улюблений номер Джесіки – це номер 7, звичайно, це сімка. Jessica's favorite number is 7. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Вправа 1. Look and choose A, B or C. Нам необхідно обрати правильне слово. Тобто, в принципі, виконати так само завдання, яке ми тільки не виконували у підручнику. Jessica lives at 7 Oak Street. There are 7 oak trees in her street. На її вулиці ростуть 7 дубів. She... At 7 o'clock in the morning. Що вона робить у 7 годині ранку? Вона прокидається, вона встає. She gets up. Четверте. She likes her 7 teddy bears best. Їй подобається її найбільше. Найбільш всього вона любить її 7 ведмедиків. Наступне. Her favorite fairy tale is... Звичайно, це sea. Snow White and the Seven Dwarfs. Білосніжка та семеро гномів. Her favorite cartoon is at 7 o'clock in the evening. Її улюблений мультик о 7 годині вечора. Exercise 2, вправа 2. Write, напиши about your favorite number. Напиши про свою улюблену цифру. Користуючись тим прикладом, як ми писали про Джесіку. Ось такий приклад у мене вийшов. Hi, my name is Helen. Мене звати Helen. My favorite number is 3. Мій улюблений номер 3. I live at 3 Green Street. Я проживаю на такій-то вулиці. Я вибрала Green Street номер 3. There are 3 big trees in my street. На моїй вулиці 3 великих дерева. There are 3 of us in my family. Нас у сім'ї 3. My room is small, but there are a lot of toys there. Запозичила з тексту. Моя кімната маленька, але там багато іграшок. I like my 3 dolls best. Мені подобаються найбільше мої 3 ляльки. I like fairy tales very much. Мені дуже подобаються казки. My favorite one is Goldilocks and Three Bears. Моя улюблена – Золота волоска та Три ведмеді. Я сподіваюся, що тобі допоможуть мої ідеї в написанні цієї маленької історії про свою улюблену цифру. А на сьогодні все. Thank you for your attention. See you next lesson. Goodbye!